Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Тиждень і трошки менше тижня навіть залишається до найголовнішого свята усіх вірян. Це Великдень, Велика Пасха, і усі християни намагаються піти до церкви, подивитися і послухати службу, і, звісно ж, посвятити Пасхи. Як цього року буде відбуватися служба, саме з цим питанням ми звернулися до євлогії архієпископа Новомосковського вікарія Дніпропетровської єпархії Української православної церкви. Доброго дня, владико! Насправді, доброго дня, шановні глядачі, дорогі брати і сестри. Насправді, цього року так сталося, що усі віряни не можуть прийти до церкви, не можуть прийти звично, як усім хотілося б. І хтось святить Пасхи, хтось приходить на богослужіння, і храми завжди переповнені. Що ж буде цього року і як нам готуватися взагалі до свята вдома? Так, це правда. Цього року склалася нештатна ситуація у зв'язку з епідемією COVID-19, коронавірусу, який охопив не лише територію нашої країни, а розповсюдився по всьому світі. І дуже прикро, що саме в цей період, в цей час ми звершуємо саме величніше свято, найбільше свято Воскресіння Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, або ще називається свято Пасха. Пасха, слово походження єврейського, означає проходити мимо. Як ангел-винищувач в Єгипті пройшов мимо єврейських маєтків, домів, так і Господь наш Ісус Христос. Смерть проходить мимо віруючих в Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В цьому році Пасха приходиться на 19 квітня. Всі, звичайно, знають, що вийшла вже урядова постанова, от, тому що лікарі попереджують про небезпеку, яка виникла, от, і вони хочуть оградити людей від масового скупчення. Є два крайніх відношення до цієї проблеми. Є частина людей, які проявляють просто безглузде геройство, я вважаю, ігнорують. От. А є така частина людей, що дійсно дуже наполохані в цей час. Я думаю, що це дві крайності. Треба бути дуже уважним до тих рекомендацій, які вийшли із МОЗу, із Міністерства охорони здоров'я, рекомендацій наших лікарів. І необхідно дотримуватися тих санітарних норм, які вони рекомендують. Ми повинні берегти себе, наше здоров'я. Ми повинні берегти здоров'я наших ближніх, тому що правильно сказано вже не один раз, що, можливо, ми і не відчуємо, як ми захворіємо, а ми можемо бути просто носіями цієї хвороби, і не дай Бог, ми когось заразимо в нашій сім'ї, наших близьких, особливо тих людей, які вже досягнули похилого віку. У похилому віці, звичайно, імунітет до життя земного вже він не такий. І ці всі хвороби вікові, от, вони не можуть боротися проти цієї зарази. От, і самі лікарі, як бачите, зараз вони не мають вакцини. І медицина фактично світова. Медицина, фактично, вона безсильна в цьому питанні. Поки що тільки імунітет людини, ну і тільки воля Божа. Так, звісно, про це треба пам'ятати. А ось такі дні, насправді, коли люди приходили до храму, не лише приходять у неділю чи в суботу, так, ввечері, а приходять і посеред тижня, тобто це страсний тиждень, коли люди приходять і у середу, і у четвер, тобто, а п'ятниця взагалі виноситься плащаниця. Тобто, насправді, для вірян це такі дні, такий весь тиждень, особливий. Як в ці дні? Чи можуть вони потрапити до храму, чи взагалі вже точно ні, і це вже вирішено? Так, ви правильно сказали. Закінчився Великий піст. Я пояснюю ще раз. От. Саме Великий піст, свята Чотиридесятниця, вона закінчилася воскресінням праведного Лазаря. Він
знаходився у гробі мертвим, до речі, навіть не 3 дні, Господь знаходився у гробі 3 неповних дні. А Лазар, 4-днівний, знаходився 4 дні у гробі, і його Господь воскресив. І зараз, ви правильно сказали, наступає ця Страсна Седмиця. Це також пісний період, але це окремий період від Великого посту. І в ці дні народ, така от чорна неділя, тому що весь храм, він облачається в чорну одежу. І ми згадуємо ці чорні дні земного життя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І народ Божий, який пережив 40-денний піст, знову ж таки хоче і співчувати, і пережити тому подвигу, який Господь поніс нас ради і нашого ради спасіння. Тому збираються у середу для того, щоб перечаститися святих Христових тайн. Це літургія наперед освячених дарів у середу. В той день згадується зрада одного із учнів Христових, Іуди Іскаріотського, який був касиром серед 12 апостолів. Він носив гроші, який зрадив його, тому що він бачив, що Господь, в принципі, він не претендує на царський престол і, в принципі, не претендує на якісь соціальні якісь зрушення, чи економічні, чи якийсь політичний переворот в Іудеї, як він очікував. В середу збираються люди. Не так дуже багато збираються. Тому ми можемо в середу причащати по декілька людей на літургії, а решта людей, яка просто збирається, вона може заходити, значить, по дві людини в храм. І ця проблема рішається. В середу не так вже сильно збирається багато людей. До речі, ця проблема, вона торкається в такому історичному, навіть не в історичному контексті, а в географічному контексті, будемо говорити. Вона торкається, бачите, в таких ситуаціях більш вразливим являється мегаполіс. Так. Міські храми, собори, там, де дуже багато людей. В селах набагато простіша обстановка. Там і так людей мало. Там вони збираються, бо буквально лічені особи. Є такі села, що просто тих прихожан там і на службу більше 10, і буває, і в неділю не збирається. А мегаполіс є мегаполіс. Так що причищатися можуть цілий день. Тим більше, що можуть не тільки за літургію причищатися, є також в церкві завжди дари Христові. Причастя в церкві завжди є. Тобто протягом дня, так? Протягом дня. Вони завжди є. Віруючі про це знають. Знають ті, хто викликає священика причищати до дому хворого. Священик завжди готовий хоч вночі, хоч вдень. Коли бачиш, що людина, значить, відходить вже до Господа, визивають, він причащається. Причастя завжди є. І ця проблема, в принципі, рішається. Великий четверг, оскільки ми торкнулися Страсної Седмиці, Великий четверг, кожен день Страсної Седмиці називається Великий. Велика середа, значить, Великий понеділок, вівторок, середа, Великий четвер. Тоді Господь встановив таїнство Євхаристії, заснував таїнство причастя, причастив своїх апостолів. До речі, я хочу підкреслити і замітити, щоб в цьому не сумнівалися. Коли виходить священник із чаш, говорить, що моє тіло і моя кров причиста, значить, причащається людина тіла і крові Господнього. А заготовляється на причасті, перед причастям заготовляється пшеничний хліб, просворка, і виноградне, солодке, чисте вино. А воно перетворяється в тіло і кров. Я хочу ще раз підкреслити, що Господь причастив своїм тілом і кров'ю до свого страдання, до розп'яття. Так що, щоб ніколи ніхто не сумнівався, що це є тіло і кров Господня до свого страдання. Він, знову ж таки, теж брав хліб, вино, благословив перед своїм Отцем Небесним і роздав. І причому заповідав своїм учням, а через своїх учнів, апостолам всьому світу, всім християнам, що вони це робили. Приймали хрещення обов'язково, тому що це перше таїнство, яке вводить в церкву Христову.
без хрещення не буває християнства. Угу. От, це є перше таїнство. А далі – прийняття тіла і крові Господньої. Так що це Великий Четвер здійснюється, значить, причастя тіла і крові Господнього в той день, коли Господь причастив своїх апостолів. Так, ну далі, це найголовніше, так? А от в четвер ще люди вважають цей день чистим, четвергом намагаються прибрати оселю. Ну, це вже друге, так? Це побутова сторона. Це побутова сторона. Угу. Звичайно, треба прибирати оселю і все треба прибирати, тому що наступає саме велике свято, тому що ми запрошуємо Господа в своє серце, запрошуємо Господа за ту трапезу, яка би, значить, на столі Велику Пасху. А як же повинно все бути у виключній чистоті? Само собою зрозуміло. Чистота торкається передусім, християнство закликає до сердечної, душевної чистоти, а до фізичної також. Наближаємось тепер до п'ятниці. До п'ятниці. П'ятниця, тоді немає літургії, немає причастя. Оце в цей день немає причастя. Да, виноситься плащаниця. Вона кладеться, значить, серед храму Господньому, і народ приходить на протязі цілого дня, от, як де храм відкритий. Якщо це собор, якщо це місто, то він відкритий постійно, а якщо це по селах, то там, ну, якісь там, можливо, визначені часи. От і народ прикладається до плащаниці. От це знак того, що, значить, Господь причастив своїх апостолів, значить, звершився суд над ним у Анни, Каяфи, первосвящеників. Потім був суд мирський, значить, суд у Понтійського Пілата, у Христа два вироки. У нього два вироки. Угу. От перший вирок йому оголосила Старозавітня церква за те, що він натякає, а часом і прямо говорить, що він є Сином Божим. Це те, що вони не могли прийняти. Виходець із Назарету, із такого місця, де Нафанаїл апостол говорив, що а хіба звідти щось добре може бути? Uh-huh. Із Назарету. Якась репутація була якась така дуже неважна в місті Назарета, Назареті, де він проживав. От. І іудеї не прийняли, більша частина іудеїв, церковна верхушка і політична верхушка, його не прийняли як Спасителя. Просто його не прийняли. І коли він назвав себе Сином Божим, оце був самий головний, значить, головна причина, за якого його засудили на смерть. То це був духовний вирок, це був вирок Старозавітньої церкви. Механізм, значить, привести цей механізм до кінця його, значить, довести його, наказати, в іудеї не було, тому що вона була під Римом. От і такі серйозні такі справи, як смертна кара, от, вона виносилася тільки згодом і за згодою римської влади. От. А для римської влади головне, щоб іудеї платили гроші на Римську імперію. І щоб не було бунту, щоб не було революції. Це все, що їх цікавило, римську владу. А хто як вірить і в кого вірить, це вже не їхня була справа. Щоб не було бунту, революції проти імператора римського. І щоб гроші платили. Оце і все. От. І тому треба було видумати щось таке, значить, щоб торг зачепило вже світську владу. Тому вони сказали, що, значить, от він претендує на царя іудейського. Він хоче встановити монархію. І він хоче, оскільки встановиться монархія, то, значить, змістити Ірода, встановити монархію. І маючи таку популярність, будемо говорити світськими словами, скільки він людей і воскресив, по крайній мірі, три випадки в Священному Писанні. І того самого Лазаря, який згадувався, і дочку 12-річню Іаіра, і сина Наїнської вдови. Популярність була дуже велика, народ за ним пішов би. І, значить, вони сказали, що, значить, він хоче бути царем, і тому, значить, на цьому основі винесли йому ще один, значить, вирок. Це був політичний, це був світський суд, і сказали, що він претендує на царську владу. І він творить себе царем іудейським. От, і Пілат побачив, що це все нісенітниця.
От, він хотів його вигородити. По крайній мірі, там 4 випадки є в Євангелії. Вже не буду перечисляти. Ну так, рамки вмиває програми. Він руки, виходить. Так, він вмиває, до людей, вмиває руки, це символічно. От, там є прекрасні слова в преподобна Андрія Кріцького. Він автор канону Покаяно. Руки умил, а серце осквернил. Угу. Це дуже точна характеристика. Руки умив, а серце осквернив Пілат. Він не витримав цього тиску іудеїв. Вони говорили, що не будеш друг кесарю, римського імператору. І якщо, значить, його не приведеш до смертної кари, то ми тебе просто напишемо відповідного листа, і ти тут, і більше ти в іудеї тут не будеш. От, і це був другий вирок. А це згадується, значить, п'ятниця, це все цей суд вночі. От, ну і далі розп'яття і вже положення самої плащаниці. Вони спішили, тому що наступала єврейська Пасха, і буквально в кінці дня, значить, наспіх, значить, тут же було розп'яття на Голгофі, там внизу була гробниця свіжа, як викопана могила, тому що вони хоронили не в землю, ну, в принципі, в землю, але в пещеру. Це була пещера, могла бути опоряджена природного походження. Пещера, або просто вже штучна пещера, вона привалювалася, значить, каменем. Значить, і цей процес прощання з покійником, він ще тривав дуже довгий час. Ще туди той камінь відвалювали, заходили, значить, там міняли, там, знову ж таки, маслом там, значить, тіло змазували, аж до тих пір, поки він не слівав, тоді, значить, з середини забирали ці останки. От. Владико, а ось кожного року усі віряни чекають на сходження святого благодатного вогню. А чи цього року будуть посланці з України? І як взагалі в світі це буде вирішуватись, це питання, в зв'язку з пандемією? Чи вам щось відомо наостанок, а хочеться дізнатися саме про це? Як взагалі? Дуже глобальне питання. Ну, в принципі, благодатний вогонь подається в Велику Суботу, тоді як православні святкують Пасху. І тому, в принципі, в Велацькій церкві говорять про те, що можна було б змістити Пасху на більш пізній період, так, от, в деяких церквах помісних. От. Но в Єрусалимі, як це зробити, я собі не уявляю. От, тому що Господь посилає благодатний огонь в Велику Суботу. І що отримали в благодатний огонь, і тоді, значить, Пасху не звершувати. Я думаю, що 19 квітня в Єрусалимі буде Пасха звершуватися в будь-якому разі. В будь-який раз, так? Будь-якому разі, люди, які абсолютно туди зможуть приїхати, ну, чи не знаєте ви, чи хтось буде з Києва летіти? Із Києва? Я чув так, що, значить, з Києва точно повинен бути чартерний рейс, значить, за благодатним вогнем. Очевидно, це буде невеличкий літак, от, і обмежена група, значить, вірян, от, які зможуть там бути присутніми. Візьмуть той благодатний вогонь, привезуть його в Київ, а з Києва, мабуть, буде розповсюджуватися по всій Україні. Тому що всі роки було так. Значить, у нас є прямі рейси, значить, от, і рейси прямі є Тель-Авів, Бен-Гуріон і Дніпро, міжнародний аеропорт Тель-Авів. Прямі рейси, крім прямих рейсів, запланованих, ну, і чартерним рейсом, доставляли завжди в Дніпро. І я вже отримував благодатний огонь в Новомосковську, у місті Новомосковську, в пасхальну ніч. От. Він приходив, звичайно, дуже в Дніпро. Швидко, так. В Дніпро приходив, значить, і звідси машиною буквально. Ну, будемо сподіватися, звісно. Менше як за 12 годин його доставляли. Інакше не може бути, так? Всі чекають на сходження благодатного вогню. Може бути інакше. Може бути інакше, тому що це часом люди просто перев'язуються до традиції. Це багатовікова традиція. Навіть не на такому вже великому проміжку життя, скільки я прожив, то, в принципі, це практика останніх, може, десятиріччя чи двадцятиріччя. От коли відкрилося пряме таке сполучення, коли це стало можливим, коли це ж залежить від цієї самої, значить, логістики і так далі, от, від комунікації. Хто в Древній Церкві, будемо говорити, недалеко навіть в тому 19 столітті, знав про способи доставки благодатного вогню? Хто його міг доставити? Коли? Хіба що, може, його б доставили посередині літа? Як його доставити? Чим його доставити? Звичайно. Щоб Пасхи не було. Була Пасха. І церква вже існує більше у нас 1000 років. От, і завжди була Пасха. Є благодатний вогонь? Нема благодатного вогню.
Пасха від цього не зміниться. Я вам дуже дякую, Владико, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, розповіли про усі дні. Ну, ми поговорили про ті важливі дні, важливий тиждень для кожного християнина, так, про Пасху. І, звичайно, буде, все буде. І кожного року відбувається. І, справді, зараз такі часи тяжкі для нас. Але нічого. Випробування є, але все одно, незважаючи ні на що, все буде. Все буде. Я вам дуже дякую, що прийшли до нашої студії. Я бажаю, от, на кінець, значить, я вітаю всіх з наступаючою Пасхою, Воскресінням Христовим. Я хочу запевнити і зосередити вашу увагу, що Христос сьогодні, і вчора, і завтра Він є один і той самий. Це людина міняється по відношенню до Бога. Я думаю, що такі от речі, які в історії новітній, значить, от вони проходять, вони залежать не від відношення Бога до людини, а саме, що людина поміняла відношення до Бога. От я впевнений, що Господь переміг смерті диявола, то коронавірус тим більше. Так, ну це тут безперечно. Дуже дякую вам. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.